Дивіться, важлива штука. У Києві закупили 11 спеціалізованих автомобілів для перевезення людей з інвалідністю. Їх вже передали міському територіальному центру соціального забезпечення. Юляна Діткун вже бачить все на власні очі. Ріднесенька, розповідай. Привіт, Славо. Я сподіваюся одразу побачити ці автівки. І ви, тому що вони оснащені за останнім словом техніки, їх протестували одразу, але про це покажу і розкажу трішки згодом. Я ж зазначу, що вони забезпечені усім, аби було комфортно проїжджати людям з інвалідністю. Є пандуси, є підйомники спеціальні. Зазначу, що, на жаль, от кількість людей з інвалідністю в Україні невпинно зростає, в тому числі через воєнні дії. І такою послугою користується чимало людей, зокрема, і от в нас в столиці. Адже, ну, на жаль, не весь міський транспорт обладнаний для людей з інвалідністю, зокрема, там приватні перевізники, маршрутки, і доводиться користуватися ось такими послугами соціального перевезення. От, зокрема, за минулий 2022 рік, попри початок повномасштабного вторгнення, такою послугою, ну, кількість таких перевезень за минулий рік сягала майже 27 тисяч. Ось, і зазначу, що це попри початок повномасштабного війни. Також хочу сказати, що ось ці автівки дійсно передали міському територіальному центру соціального обслуговування. Дійсно, вони проводять такі перевезення вже не в перший рік, але кажуть, що оновлення автопарку були просто необхідні. І дійсно, сьогодні людина, яка часто користується такими послугами, проходить лікування, просить доправити її там до лікарні, в інші необхідні пункти призначення, сьогодні протестувала одразу ці автівки, в принципі, була задоволена, як саме, давайте подивимося одразу. Машини свіженькі, хороші, підйомник шикарно працює, м'ягенько все опускається, супер. Ми дуже раді. В новому кузові рама удлинена, поміститься ще, ну, хороші дві коляски. Обслуговування буде ще більш кращим відносно того, що автівки нові, відносно того, що збільшується парк, тому що іноді їх не вистачало і була черга для перевезення, зверталась. Збільшенням парку чергу зменшимо і покращимо якість перевезення. Черга насправді була немаленька, попри те, що щодня ось такі соціальні перевезення здійснювали до 200 в день, доводилося відмовляти близько трьом десяткам людей, тому що ось дійсно була велика черга, записуватися потрібно було попередньо, і ось, на жаль, не всі могли дістатись. Я зазначу, що дійсно раніше на базі оцього територіального центру було 25 таких автівок, зараз додали нових от 11. Утім, 5 доведе списати, тому що, кажуть, ремонту вони вже, на жаль, не підлягають. У нас на сьогоднішній день здійснюють перевезення 25 автомобілів. Але у нас 5 автомобілів, які з 2011 року і потребують вже капіталовкладень, і вже, мабуть, ремонтувати їх недоцільно. Оновлення такого парку дасть можливість більше здійснювати перевезень. На сьогоднішній день у нас на обліку перебуває більш ніж 1400 чоловік. Кожний день десь ми відмовляємо 25-30 чоловік, яких треба перевезти там до лікарні чи на реабілітацію. Це не лише люди, які на кріслах колісних, це люди, які можуть бути з проблемами пересування, в принципі, можуть пересуватися з технічними засобами реабілітації, або, наприклад, мати таку нозологію, яка не дає їм можливості перебувати в міському транспорті у зв'язку з тим, що виникають, наприклад, ускладнення їх здоров'я. Це все прописано в документах. І що ми побачили, що в нас за останні 3-4 місяці у нас виникла величезна черга. Ми не встигаємо перенаправляти людей, бо треба записатися за 3 дні.
що потрібно зробити, аби скористатися таким транспортом? Потрібно стояти на обліку в територіальному центрі соціального обслуговування. Для цього ви можете звернутися на їхню диспетчерську службу. Вони ось вас записують попередньо, коли вас і куди потрібно відвести. Як ви вже почули, що дійсно є такі люди, які регулярно користуються, тому що кілька разів на тиждень їм потрібно дістатися в медзаклади. І також зазначу, що якщо ви побачите таку автівку десь в місті, то на кожній з них також є номер телефону ось цієї диспетчерської служби. Можете телефонувати, завчасно ось записуватися. І зазначу, що дійсно кажуть, що автопарк продовжують збільшувати, адже, на жаль, збільшується кількість людей, яким необхідні ось такі послуги. Славу!